всім привіт! Я сьогодні вдома, сьогодні неділя і я на своїй кухні. Колись у мене давненько, місяців зо 2, був такий коментар. Аріна, покажіть свою квартиру. Друзі, квартиру показувати, звичайно, ніхто не буде. А кухню трішки покажу, тому що все рівно ви зі мною на кухні проводите певний час, тому я покажу, трішки вам розкажу. Дійсно, ще хочу сказати, що не царські хороми, не золота клітка, тому що якби не дорогущі подорожі, як я кажу чоловіку, то вже б був золотий палац тут. Але маємо те, що маємо. Зараз трішки покажу і розкажу. Ну, ви на моїй кухні, а кухня для кожної жінки – це майже святая святих. Поїхали. Ну, а це вже роблю для себе другу порцію млинців. І бачите, що венчик уже підключила. От, механізований зробила, коротше. Ось так. Бачите, раз, два і все. Ось так. Щоб розбити комочки оці, у тісті на млинці. А воно за секунду. Що рукою дергати, якщо отак от робиться? Бачите? Все. Тісто бездоганне. Ну це вже мій рецепт. Це вже мій рецепт. Зараз будуть смачненькі млинці. Додам же ж олійки. Десь стільки, да, вистачить. Да, вистачить і вистачить. Зараз буде гора млинців, а не так, як ото вранці я робила по ютубівському рецепту. Трішки на один зуб. А зараз буде вже не на один зуб, а на сім'ю. На велику сім'ю. Ой, ну це вже вечір. То я вам показувала вранішню готовку млинців, а це вечір. Це вже після вечері залишки. Була стопочка така. Це вже залишки після вечері. Ну, на сніданок завтра буде. Це без цукру, друзі. Бачите, зовсім інша справа. Я цукор не люблю, тому що він пригорає. Без цукру ось така ситуація. Розумієте? Ось, оце млинці, в моєму розумінні, це млинці. От. Так що масляну відмітилися, смачно поїли. І вам смачного. Ще борщ зараз покажу. Друзі, борщ, класичний український борщ, але він без квасолі. Хоча ми квасолю любимо, але в цей раз без квасолі. Він повинен бути густий. Тільки густий ми готуємо, щоб наїстися, щоб було смачно. Це борщик. Млинці, печінка, борщ, ну коротше. Жизнь удалась. Зрозуміли? Тут так, тут млинці. І це уже після вечері. Так що всі наїжені, всі щасливі. 22 лютого. Дедлайни, задачі, плани – це все залиште понеділку. А для неділі обирайте спокій, релакс, відпочинок із рідними. Так воно у мене сьогодні, друзі, і буде. Так, знімаю проти світла, тому вмикнула світло. Зараз, слава Богу, воно є. І поїхали. Корм для Семена. Все це ви бачили, коли ми з Колею навесні вам показували, як ми обновлювали наш ремонт, тому що періодично, один раз на 2 роки ми підфарбовуємо, тому що воно ж біле. І воно постійно потребує освіжати, розумієте? Так. Ну, от дивіться, оце моя зона робоча. Ось вона, ви часто її бачите в моїх відео.
От, зараз пересуну. Я люблю прикрашалки на кухні, навіть на кухні. Будиночки свої поставила. Мої дошки. Мій помічник аерогріль. Готую не так часто, але готую. Люблю духовку, друзі. Мікрохвильовка. І люблю духовочку. Так, хочу відразу сказати про столешню. Коли машину ми ремонтували, Коля взяв і підняв столешню. Для того, щоб підняти, він звеличив отут, збільшив ніжки оцієї кухні, так? Збільшив він ніжки. Бачите, інший колір дерева. Ну, ладно. І виходить, що вона підскакнула і стала вище за плиту. Мені це не подобається. Але я хочу нову кухню, тому поки що терплю ось цей нюанс. Да? Столешня вище за плиту. Ну, Бог з нею. Кухня уже у нас 10 років. Тому, друзі, ну ви ж розумієте, що пора її міняти. Бачите, зараз ліхтарі прямо нам в очі світять. Ну, оцю зону ви постійно бачите. Я вам її показую у своїх відео. Тут я готую, тому що тут мені ніде готувати. Так, зрозуміли, друзі? Тепер подивимось. До речі, на кухні плюс 16. На кухні плюс 16. Ну, проти світла знімаю. Зараз подивимось. В телефоні написано плюс 2. Зараз подивимось, що у нас за вікном. Ну, за вікном плюс 6. Вау! Що таке може бути? Плюс 6. Ну, ладно. Можливо, і може бути. Так. Ну, ви знаєте, що я пересунула сюди кавомашину через те, що мені мало місця на столешні. Так. Ну, ось так це виглядає. Тут у мене, до речі, подпобники треба купити, тому що в мене старенькі, я їх вже не одягаю. Треба гарні, сучасні купити. От. Ну, так от. Ще табуретки в мене є. Зараз одна табуретка в мене під уланзиком. От, а одна тут стоїть. Ось так з цього боку це виглядає, друзі. Зараз сяду на свій стільчик, з якого я веду вам постійно зйомки. Ну, ось так це виглядає, друзі. Ось так це виглядає моя кухня. Кухня не маленька і не велика. Вона абсолютно нормальна. Ну, абсолютно нормальна. По розмірах вона нормальна. Ось. Ну, деталі. Деталі я люблю. Дивіться. Болгарія. Бачите? І ось така прихваточка. Болгарія. Так, маленька фруктовниця, бо в мене ще є велика, я її сховала. Мої любимі рукавиці. Аерогриль. Ну, я люблю свою духовку. До речі, в мене духовка Шик Блеск Труляля, вона просто чудово готує. Просто. От. Ну, у мене ще є мультиварка, яку я демонструвала в одному з відео. Просто не хотіла, вона в мене в столі. Я не хотіла тут все виставляти в рядок. Соковижималка, комбайни,
Це все в мене в столі стоїть, я ж не буду захламляти столешницю, тому що мені треба готувати, друзі. А готувати це має бути місце. Може, тут ще вареничків наліплю сьогодні, подивлюся. От. Бо млинці сьогодні за сніданком уже з'їли. Ну і окремий шедевр – це мій холодильник, тому що, проходячи повз нього, ти відразу згадуєш, де ти був. Ви розумієте? Ось ці лампи зараз вимкну. Все одну вимкнула, зараз другу. Все вимкнула їх, щоб краще було видно. Показую. Оце так і не реставрувала. Треба зайнятися. Це Туніс. Деякі ви пам'ятаєте, вони зовсім свіженькі. А деякі навіть і не бачили. Гарного козака і жінка як квіточка. Це про мене. Ну так. Періодично я їх знімаю, щоб протерти холодильник, щоб його помити. Ну так, газовий лічильник. Угу. Ось так, друзі мої. А виглядаю сьогодні я ось так. Моя піжамка в ведмедиках, вам відома. Зараз покажу ще шкарпетки. Я ж в тапках не ходжу, тільки в шкарпетках вдома. І ось шкарпеточки і піжамні штані. Ось мої піжамні штані велюрові, які я теж купила в Вайкікі. І мої шкарпетки. До речі, в Києві придбані. Вони дуже-дуже теплі. Я в них вдома ходжу. Моя піжамка. Тепленька-тепленька. Дуже крутенька. Ви її знаєте, ведмедики мої. І зараз штанішки покажу теж із Waikiki Dream. Дивіться. Ось. Бачите? Оце мої штанішки і мої шкарпеточки. Ось. Як бачите, Waikiki рулить. От я люблю домашній одяг із Waikiki. Тому що це завжди натуралочка, це натуральний велюр, це не синтетика і не стекло. Це натуральний велюр, тому що велюр, ви знаєте, може бути різний, він може бути штучний. І вчора під відео було таке питання, що Аріна, у вас дуже красива оця голуба костюм. Це не костюм, ну як не костюм, це домашній костюм, піжама. Оце така бірюзового кольору. І ще в мене є бордово-коричневого кольору. От дві однакові піжами теж із натурального велюра я купила в Waikiki колись. Так що, дівчонки, Waikiki це крута річ. І так, оця піжама, оцей верх коштував 1000 гривень, але він того вартує. І було у мене на каналі, що написала мені жінка, що купила собі точно такий верх. За Аріною повторила, каже, і круть верть. Чудово носиться і гріє, воно дуже-дуже тепле. Дуже тепле, якраз нормально. На кухні плюс 16. В квартирі плюс 18. Але в піжамі дуже затишно і круто. Ну, ось такий спокійний у мене сьогодні недільний день.
Це дійсно день відпочинку. Ну, знаєте, коли працюєш і серйозно, і коли в тебе все на тобі, тому, звичайно, що тобі треба відпочивати. Сьогодні прощена неділя, до речі. Прощена неділя. От. Друзі мої, скоро весна. На наступних вихідних це вже буде березень місяць. Це дуже радує. Відразу, знаєте, такий прилив енергії, тому що весна. Весна, прилив енергії. От. Тому будемо чекати весну. Залишилось ще зовсім мало днів. А з приводу моєї кухні хочу сказати, люди, які дуже багато живуть, їм, звичайно, здасться моя кухня скромною. Люди, які живуть бідно, подумають, ух, яка гарна кухня, яка вона зручна і затишна. Друзі, для мене саме головне от критерій мого простору – це зручність і затишок. І я дуже люблю дивитися на Ютубі оці козі всякі, тобто затишний інтер'єр, і коли у людей речі з барахолки, речі автентичні, оце я люблю дивитися такі інтер'єри. І мені відразу затишно і хочеться все втілити у себе. Якісь вазочки, якісь квіти, якась красива кераміка, якісь вінтажні сервізи. У мене цього добра дуже-дуже багато. Я все це буду показувати у себе на каналі, ви будете це все бачити. Я дуже люблю це. Розумієте, затишок в інтер'єрі. Не вичурний лофт, не вилизаний якийсь там ще якийсь стиль інтер'єру. А я люблю інтер'єри типу Прованс і все, що з цим пов'язано. Прованс з домішками, вінтажними, барахольчастими. Оце я все люблю, друзі. Це моя стихія. Тому вам показала, трішки розказала. Пишіть свої коментарі. Сьогодні спокійний недільний день, день відпочинку. Бажаю вам гарно відпочити. Зараз буду запускати відео, монтаж, завантаження і відео у вас. Насолоджуйтесь, дивіться, пишіть коментарі, все. Не тільки вихідного дня гарного, а взагалі всіх гараздів. Ходіть здорові, до зустрічі у мене на каналі.